ми продовжуємо цикл сюжетів про європейський досвід у сфері захисту довкілля, який започаткували напередодні. Про те, як поляки заробляють гроші на одязі, який викинуло на смітник. Дивіться в сюжеті Тетяни Бакоцької. Унікальну колекцію одягу створив польський дизайнер. Це модне ексклюзивне вбрання пошили з фрагментів зношених речей, які викинули в смітник. В Польщі вже не модно і невигідно викидати старий одяг. Щодня тільки наша компанія переробляє 400 тисяч тонн старих речей із текстилю. Ми збираємо, сортуємо і продаємо ношений якісний одяг. А відбраковані речі подрібнюємо, гранулюємо і використовуємо як сировину для нового продукту. Це брикети для опалювання, предмети декору, якими можна прикрасити подвір'я, тротуарні плити. Наші вироби купують у 60 країнах світу. Щоб змінити ставлення людей до речей, які виготовили з перероблених матеріалів, організовують просвітницькі заходи. Наприклад, компанія «Віве» реалізувала проект разом із відомим дизайнером Маріушем Бржебильським. Йому вдалося поєднати такі сфери, як висока мода та утилізація одягу. Про цю унікальну колекцію навіть фільм зняли. Для мене це вбрання є трохи таким, якби, живим організмом. Для мене одяг – це ніби живий організм. Як і кожна істота, речі народжуються і вмирають. Якось я подумав про трансплантацію. Чому б гарним фрагментам того вбрання, яке вже зносили, не подарувати нове життя? І тоді з кількох старих речей я створив нове вбрання. Але ці ексклюзивні речі не для масового вжитку, тому Маріуш Пржебильський виготовив ще й дизайнерську сумку з утилізованих речей. Ця екологічна сумка є особливою ще й тому, що має престижний сертифікат від організації з охорони довкілля, тому що на її виробництво не витрачено жодної краплі води. А щоб виготовити одну таку сумку з нової тканини, потрібно 2600 літрів води. А ще такі сумки в рамках акції «Торба за торбу» дарують тим, хто не викидає, а здає зношені речі в спеціальні пункти. Бо у Польщі рециклінг текстильних виробів і технологічний рівень компаній, які цим займаються, настільки високий, що текстиль 100% знову повертається на ринок. На мою думку, на жаль, ці розробки не так швидко дійдуть до нас, але я сподіваюся, що все ж таки ці представлені проекти, вони будуть актуальними для України, вони будуть працювати і в нашій державі, тому що сьогодні ці проблеми об'єднують всіх. В їхній свідомості вже давним відбувся оцей перелом, що в це треба вкладати гроші, незважаючи на те, що прибутків як таких ми отримати відразу не зможемо, то от нам поки що хоча б дійти до цього. Участь українських журналістів у міжнародному ярмарку «Пол Екосістем» у Познані відбувся за сприяння Воєводського фонду охорони довкілля в Ольщині. Тетяна Бакоцька, Назар Петуляк, телевізійні новини Миколаївщини.